Всім привіт! Це відео присвятимо питанню автоматизації заряджання збірок від простих і дешевих плат до розумного будинку Tuya та Home Assistant. Акумулятори потрібно не лише зібрати, а й заряджати. І якщо це відбувається окремим зарядним пристроєм, то настав час навчити його робити це автоматично. Отже, у вас є зарядний пристрій. Такий або такий, можливо синій чи чорний, з крокодилами чи андерсонами. В будь-якому разі він повинен бути правильно налаштований. Якщо ми плануємо вмикати і вимикати зарядний пристрій, це циклічний режим заряду. Для нього оптимальна зарядна напруга 14-14,2 вольти. Так зменшується ризик розбалансу комірок та аварійного спрацювання БМС, а комірки деградують менше. Нагадуємо, що налаштовувати зарядну напругу потрібно без підключення акумулятора. Ще буває буферний режим роботи системи, коли зарядний пристрій постійно підключений до батареї і лише поповнює втрати енергії, коли це необхідно. Напругу при цьому потрібно налаштувати 13,6-13,8 вольтів. Ніякого керування зарядним пристроєм при цьому не потрібно. Багато з них шумлять навіть коли просто приєднані до мережі. І тому повернімося до циклічного режиму, коли заряджання відбувається лише тоді, коли це необхідно. Можна, звичайно, робити це вручну, але для цього потрібно бути біля збірки, і це не завжди зручно. Автоматизуємо цей процес. Де легше комутувати? Тут, де струм може сягати 100 А, чи тут, де при тій самій потужності буде лише 6-7. Звісно, вхід з змінним струмом 230 вольтів. Починали з пошуку недорогих плат, які могли б працювати так, як нам потрібно. Ось, наприклад, така. Працює в діапазоні від 6 до 60 вольтів. Вона повинна підключати до 30 амперів постійного струму. Але вже більше 10 реле дуже гріється. Залишило його для малопотужних випадків. А на цю плату ми покладали великі надії. Вона має реле з сухими контактами, через які можна комутувати 230 вольтів. Але як виявилось, якщо його знеструмити, то всі налаштування зникають. Нам таке точно не підходить. Нарешті ми знайшли, що шукали. Ця плата комутується і живиться від мережі, не висаджуючи при цьому збірку, і має енергонезалежну пам'ять. Давайте підключимо та налаштуємо. Реле ставиться в розрив мережевого шнура зарядного пристрою. Кнопками налаштовуємо верхнє та нижнє значення напруги. Так як вольтметри не точні, обов'язково налаштовуємо напругу на зарядному пристрої так, щоб реле спрацювало. Як це все працює? Зімітуємо розряд лабораторником. Коли акумулятор розряджається до нижньої налаштованої напруги, реле спрацьовує. Подається 230 на вхід. Починається заряд. Коли досягне верхньої напруги, вимкнеться.
Недоліком цього методу є трохи передчасне переривання заряду на самому початку CV фази. Акумулятор може не відбалансуватися в повній мірі. А великою перевагою є повністю автономна робота без інтернету. А що, якщо інтернет є і хочеться мати віддалений контроль? Найпростіше це реалізувати за допомогою розумного будинку Tuya. Варіантів автоматизації тут значно більше. Почнімо з базових. Нам знадобиться лише Wi-Fi розетка, яка буде підключена напряму до роутера. Також бувають ZigBee пристрої, але їм потрібен спеціальний шлюз. Окрім розетки, це може бути розумний автомат, реле або така розетка з екраном. Головне, щоб там був енергомоніторинг. Перейдемо до практики. Довгим натисканням кнопки підключаємо розетку до Tuya. Переходимо в налаштування. Нас цікавить стан, в якому реле буде після появи напруги. Вибираємо On. Це означає, що коли з'явиться мережа, розетка увімкне зарядний пристрій. А коли вимкне? В кінці заряджання акумулятор перестає брати струм. Він падає до нуля, а отже і потужність, яку споживає зарядний пристрій. Саме для цього потрібен енергомоніторинг. Наприклад, коли потужність впаде менше 60 Вт, дати команду на відключення. Відтворимо. Також завжди можна вручну почати або припинити заряд. Розетка з екраном має свої особливості. Її потрібно перевести в режим Smart Power Off A. Задати поріг відключення 60 Вт, час затримки, перевірити, чи включиться вона при появі живлення, має бути ON. І доведеться зробити простеньку автоматизацію для переведення в авторежим. Без нього вона не захотіла працювати. Напишіть, чи вийшло у вас її налаштувати якось інакше. Наступний рівень. Додамо в схему кулометр. Він може мати форм-фактор моноблока або складатися з двох частин – шунта та екрану, які можуть бути встановлені в різних місцях і поєднані між собою кабелем Type-C Type-C. В комплекті він має довжину 3 метри. Підключається кулометр в розрив силового мінуса. Також потрібно приєднати проводи для заміру напруги. Обидві моделі мають вихід на опціональне 5-вольтове реле, спрацювання якого можна налаштувати. Або через Tuya керувати розетками або іншими пристроями.
Нас цікавлять параметри напруги, струму, потужності та рівня заряду, які можна використати як тригер для автоматизації. Наприклад, якщо напруга акумулятора впаде нижче, скажімо, 13,2 вольта, або рівень заряду буде меншим за 70%, тоді увімкнути розетку. А вимкнути так само, як показували раніше. Можна комбінувати ці тригери і додавати умови. Наприклад, заряджати в час дії нічного тарифу. Все обмежується лише вашою фантазією. Напишіть в коментарях, як у вас налаштовані подібні автоматизації. Найкращий і найбільш повний варіант контролю і керування збіркою – це Home Assistant. Щоб передати в нього дані з нашої BMS, знадобиться плата ESP32. Вона може бути фізично підключена проводом в GPS-роз'єм або через Bluetooth. Саме через нього і зробимо. Заживити її можна через USB Type-C або через понижуючий модуль. Якщо у вас телефон на Android, все максимально просто. Вмикаєте BMS, запускаєте додаток, і нижче назви вашої BMS ви побачите MAC-адресу. Її і треба буде вписати в прошивку ESP32. Також в нових версіях BMS MAC-адреса вказана на наліпці. Покажемо варіант з відомою MAC-адресою, тому що він простіший. Запускаємо Home Assistant. Встановлюємо додаток ESP Home Builder. Натискаємо New Device. Продовжити. New Device Setup. Називайте вашу BMS. Найкраще GK BMS. У нас вже є така назва, тому назвемо Battery One. Вказуємо ESP32. Skip. Потім натискаємо Edit. Копіюємо весь код. Нам зручніше в додаток Notepad++. Далі переходимо на сторінку GitHub. Посилання буде в описі і знаходимо там ось такий файл. Копіюємо весь код і вставляємо під код нашої ESP та підлаштовуємо під нас. Приберемо зайві комірки, у нас їх 4. Не забуваємо вписати MAC-адресу BMS. Цим всім готовим кодом замінюємо код в ESP32. Зберігаємо. Підключаємо плату ESP32 до комп'ютера. Інсталюємо. Чекаємо, іноді до 10 хвилин. Зберігаємо куди зручно. Клікаємо на посилання, натискаємо Connect, обираємо порт, під'єднатися, Install. Вибираємо щойно створений файл, інсталюємо.
Після того, як все встановилося, перезавантажуємо ESP фізичним від'єднанням від живлення. Далі тиснемо «Лог» і дивимося, чи все працює. Якщо так, залишилось лише налаштувати зовнішній вигляд. Заходимо на панель Loveless, додаємо вертикальний стек і вставляємо код зі сторінки, що буде в описі до цього відео. В праву колонку вносимо свій код. Зберігаємо, перевіряємо. Виглядає гарно і функціонально. Якщо ви вже давно користуєтесь Home Assistant, напишіть, що ще можна додати. А краще діліться фотографіями ваших кастомізованих панелей в нашій Telegram-спільноті. Тепер ми можемо використовувати первинні дані з BMS для управління процесом заряду збірки з усіма неймовірними можливостями, що пропонує Home Assistant. Висновок. Ми розглянули різні за складністю та зручністю способи автоматизації. Найпростіший – купіть плату або Wi-Fi розетку та налаштуйте простеньку автоматизацію. Додасте кулометр – зможете більш точно моніторити та віддалено керувати збіркою. А якщо вам потрібно знати, як почувається кожна комірка та дуже точно все контролювати та налаштовувати, Home Assistant – ваш і наш вибір. Посилання на всі використані плати та інші комплектуючі в описі до цього відео. А на сьогодні це все. Підпишіться прямо зараз на канал. Поставте лайк і напишіть свій досвід на цю тему. Підтримуйте український контент. Також приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram.